Добрий вечір, люди добрі. Обращаюсь до вас з таким обращенням. Руслана, виходив в ефір, Божиця, по церквам, що вони мою дитину не били, не ставили синяки, ніякі гематоми не робили. Скажіть мені, хто буде її бить? Мої племениці чи мої сестри будуть обіжати її бить? В якому вони состоянні? Люди її привезли, такому вона є. Вона дитина повністю здуріла, вся в синяках після мого обращення, ми все поскидаємо у телефоні, будете бачити. Вона зараз навіть мене, маму рідну, не взнає. Смішно, так. Смішно? Тобі легше після цього? Легше. А чого буду не то? А чого буду?